Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Сьогодні програма «Діалоги» буде спілкуватися із юним спортсменом Олександром Сальником, який нещодавно став чемпіоном світу із кікбоксингу. Тож, привіт! Добрий день. Власне, чемпіон світу, а змагання відбувалися, як я розумію, в Києві. Тому розкажи трошки, чому саме тут вони проходили? Точно не знаю, чому саме тут, але здогадую, що вибирали, ну якби... За жеребкування, так? Так, жеребкування. Угу. А учасники з яких країн брали участь саме в цьому чемпіонаті? В чемпіонаті брали 34 країни участь. Ну, такі як Китай, Туніс, Панама, Америка, Англія, ну і інші. З ким не боровся, спарингував, чи як це правильно сказати, ти? В моїй ваговій категорії були такі, як іспанець, німець і два українці. Угу. Чи не було тобі важко з українцем боротися? Знаю, у фіналі ти саме з ним боровся. Важко не було, тому що до цих змагань ми з ним вже зустрічались на рингу. І хто тоді виграв? Ну, у мене була поразка, але там були нюанси певні. Ну, на цей раз ми вже знали його тактику, і ми його переіграли. Да. З ким було найважче боротися? Найважче було з німцем. Не боротися. Чому я завжди кажу боротися, якщо це правильно спарингувати, да. Так? З німцем. З німцем було. Чому? Дуже така технологія, можливо? Технічний дуже попався. Я, правда, такий би ще не технічний. У мене чисто... Перебивати, да. А він попався технічний, було трошки важко з ним. Угу. Як давно ти займаєшся? Займаюся півтора року. Лише півтора роки вже чемпіонат світу. Да. Наскільки часто ти тренуєшся? Стараюсь щоденно тренуватись. Щоденно. Ну, я тебе питала вже, чому ти обрав саме цей вид спорту? Ну, спочатку в мене не було такої думки, щоб виступати на змаганнях. А хотів чисто... підтримувати свою фізичну форму і в випадку якоїсь загрози проявити самооборону. А чому саме кікбоксинг? Чому не... ти, можливо, ти пробував якісь інші види спорту? Не пробував. Одразу саме цей? Ну, чесно кажучи, ми займаємось тайським боксом. Він набагато жорстокіший, ніж кікбоксинг, а змагаємось у різних видах спорту. Mm-hmm. Такі як бокс, самбо, навіть і змішані єдиноборства. Угу. Це цікаво. Дивно те, що ти займаєшся спортом, так, і можеш поєднувати це все із навчанням. Тому що ти ліцеїст, як ми бачимо, по формі твоїй. Чи сприяли тут твоїм тренуванням, чи сприяли тут тому, щоб ти взяв участь у змаганнях? Чи не казали тобі, в тебе навчання? Ні, сприяли. Спочатку були деякі питання, але... ну, дізнаючись про серйозність цих змагань, ну, з радістю мене відпустили, побажали мені успіху. Також під час навчання в ліцеї також проводяться різні змагання, наприклад, по боксу, рукопашний бій та самбо. І тепер ти будеш в них суддею? Ну, не знаю. Членом журі? Можливо. До речі, сам начальник, він проводить тренування по самбо і по рукопашному бою. Також він, ну, є головним суддею на змаганнях. Ну, це цікаво. Показує приклад. Так. А твої батьки, чи підтримують тебе у цьому? Чи не кажуть, що це небезпечно, не треба тобі таке. Це? Є, мама, напевно, більше, так? Переживає. Угу. Вона за мене рада, що я виграю, але, ну, вона не любить такі. А не відмовляє тебе? Ні. Просто боїться. Да. Переживає. Так. Розкажи, як ти знаходиш час і на навчання, і на тренування? Ну, так як я знаходжусь кожен день в ліцеї, то тренування проводжу я тут. І я стараюсь собі якби скласти графік. Там, наприклад, 2 години повчився і годину залишив собі на тренування. А гуляти коли? В ліцеї не погуляєш. Лише на вихідних, так? Да. Угу. Розкажи трошки про тренера. Хто тебе так добре готує, що за півтори року ти вже досяг тренер, такого? Тренер в мене молодий, також йому 21 рік. Він, можна сказати, для мене прикладом. Він якби здобув такі титули, як чемпіонство в Європі по тайському боксу і є переможець Кубку світу по тайському боксу. Ого, і це в 21 рік? 21 рік, але окрім того, в нього ще багато досягнень, як чемпіонат, там, трьохкратний чи трьохкратний чемпіон України, також Луганської області, тому що він саме звідти приїхав до нас. Тобто він тебе тренує в Мукачеві чи в Ужгороді? В Ужгороді. А в Мукачеві ти сам тренуєшся? Так, індивідуальні тренування. Ну, зі мною тренується пару моїх друзів.
Тобто мотивація додаткова. А чи твій тренер не вважав, що у такому віці, саме тобі скільки було, 15 тоді, коли ти починав тренуватися? Да. Не вважав він, що це вже запізно? Чи треба з ранніх років? Ні, до нього приходять в будь-якому віці. Наприклад, є і старші, там по 20, по 30 років, ходять до нього на індивідуальне тренування, ніколи не пізно почати займатися. Але це також дуже небезпечний вид спорту. І в якому віці варто починати найменшому, як ти гадаєш? Ну, думаю, з 8 років. Десь з 8, да. Так? Чи знаєш ти якихось дівчат, які займаються таким видом спорту? Знаю. В нас є клуб, він називається «Восьминіг». По-руському «Восьминог». То також займаються дівчата з нами. Спарингуємо також з дівчатами. Хлопці з дівчатами? Да. Mm-hmm. Ну, правда, хлопці... Мають піддаватися, мені здається, так? Але я би не сказав, що дівчата такі слабкі. На чемпіонаті світу дівчата показували також непогані результати. На цьому ж самому? Так, да, чемпіонаті світу. Багато дівчат було і показували також непогані результати. Навіть були і нокаути. Ого! Ну, мені, знаєш, що цікаво, які були твої перші змагання? Чи ти їх пам'ятаєш? І що ти тоді відчував? Перші мої змагання були по тайському боксу в Івано-Франківську. Ну, не знаю, ці емоції не передати. Це перший раз, тривожність. Ну, виходиш на ринг, ти не знаєш, що робити. Ну, страх, само собою, що страх. Боявся, так? Да. А наскільки важлива підтримка в такі моменти? От підтримка особисто для мене відіграє, можна сказати, головну роль. Я знаю, що за мене вболівають, в мене вірять. Це додає мені додаткових сил, додаткову мотивацію і здобуваються перемоги. Мій тренер навіть говорить, що ти можеш добитися багато чого, коли в тебе вірять близькі тобі люди. Угу. Ну, а таке питання, знаєш, провокативне. Якби твоя мама або там твої друзі, батьки сказали, що ну, ми не хочемо, щоб ти цим займався, ось так прямо. Як би ти себе повів? Ну, в мене була така ситуація з мамою. Ну, все-таки я продовжував тренуватися. Якось з мамою старався так... Тайком? Ну, не тайком, а якось їй пояснити, що це не шкодить мені, що поки в такому віці якраз це, ну, це не є аж настільки небезпечно, а розвиватись можна, тренуватись спокійно. Ось цього року ти вже закінчуєш навчання в ліцеї, так? Що плануєш робити далі? Оскільки і спорт у своєму житті, і ліцей, тобто військова така стежка життя, то що ти обереш? Чи будеш якось поєднувати? Я буду далі поєднувати. Буду старатись і в навчанні, і в спорті якось їх змішувати. Тому що, ну, не знаю, хотілося б і отримати освіту, щоб бути кваліфікованою людиною, хотілося б добитися ще більших успіхів у спорті. Куди плануєш вступити? Ну, з цим питанням ще трошки не определився, але маю декілька вузів, в які планую поступити. А на яку спеціальність? Або фізкультурний, або економічний. Економічний? І, можливо, навіть військовий – це Хмельницька академія прикордонних військ. Ого, ну, та це буде дуже важко поєднувати. Ти до того готовий? Буду старатись. Так. Дивись, ми поговорили про те, що 5 днів на тиждень ти навчаєшся і тренуєшся. А що робиш у вільний час? Маєш якесь хобі? Маю хобі малювати. Любиш малювати? Ого. Але ж ти не сидиш всю суботу і неділю вдома і не малюєш. Ні. Ну, це таке хобі, коли в мене натхнення. А так, у мене, можна сказати, вихідні проходять також з тренуваннями, друзями. Ну і в неділю ще ходжу в церкву. Угу. А які якості спорту тобі виховав? Якості? Ну, в мене таке навіть було відчуття після кожного тренування. Впевненість, ніби підвищалась так, плюс один. Самооцінка плюс, стає вище, ну, так? Ну, самооцінка просто буває таке, що в когось вона залишається, але я стараюсь так, нарівня з усіма. Угу. Так, а ліцей? Ну, бо я бачу, він тебе зробив стриманою, да, такою людиною. Да, ліцей мене дуже поміняв. Виховав мені спокійність, не знаю, також впевненість. Ну і, в принципі, всі лідерські якості, тому що я виконую посаду сержанта замкового розводу. Які ці от якості, вони потрібні не тільки, щоб здобувати там успіх в спорті, там, а і в подальшому житті.
Угу. А чому взагалі ти вступив до ліцею? Чому із звичайної школи ти вирішив саме сюди прийти? Ну, як я казав, ліцей мене поміняв. В школі я був трошки неслухняний. Ну, мама таку ідею запропонувала. Я побачив, що... Запропонувала чи сказала? Ти йдеш. Ні, запропонувала. Ми їздили в Івано-Франківськ на день відкритих дверей. Я там подивився, що мої майже однолітки ходять в формі. Думаю, о, це круто. Також через форму. Я також помітила, що форма – це дуже круто. Угу. Ну і, власне, в мене таке до тебе питання. Які наступні змагання? Наступні змагання? Ну, точно не скажу, але знаю точно, що ми будемо виступати на кожних змаганнях, які будуть проводитись в області, в Україні. Ого. Все, що запропонують, ми туди будемо йти. А чи є в тебе якісь змагання, в яких ти мрієш взяти участь? Мрію взяти участь у боях без правил. Хочеш справді взяти там участь? Да. Це ж дуже небезпечно. Якщо вийде, то хоча б один раз в житті хочу спробувати. Ну, я тобі бажаю в цьому успіху. І що ти хочеш побажати нашим глядачам? Побажаю цілеспрямованості, йти до своєї мети, незважаючи ні на які перешкоди. Дякую гарно тобі за розмову, а ми будемо прощатися із нашими телеглядачами і вже до наступної зустрічі.